Близько третьої ночі лікарі швидкою виїхали рятувати 52-річну жінку. На місці їх чекала страшна картина. Постраждала була наполовину роздягнена, побита та сколотою раною. П'яний чоловік, який викликав лікарів, запевнив, жінка просто впала. Він постійно ображав медиків, а потім зненацька вдарив кардіолога в обличчя. Рятувати життя довелось самому лікарю. У нього перелом правої скулової дуги. Состояние его средней тяжести. Область такая, что там мог быть задетый глаз, мог быть задетый нос, могло быть тяжелая черепно-мозговая травма. То есть была реальная угроза для здоровья больного и вплоть до его жизни. Анатолій Головач працює швидкий більше 30 років. Каже, було різне, але такого ніколи. Того дня, розповідає, все сталося зненацька, коли жінку клали у машину. Продвинули поважно. В то время папка выскользнула с руки, вот так, ну просто так, и на пол. Я наклонился, поднял папку, подымался, и мне нанесли удар в это время. Я улетел. 30-річного агресора затримали правоохоронці, але ненадовго. До речі, він вже відсидів 6 років за напади і побиття. Гражданин, підозрюваний, знаходиться в даний момент на свободі, так як ще потерпівший проходить лічення і нет еще акта судебно-медицинского обследования. Це не перший випадок, коли лікарі швидкою, ризикуючи життям, рятують людей. Півроку тому у Запоріжжі чоловік вбив фельдшера, яка приїхала на виклик. Їй було лише 29, і вона була вагітна. Одразу після цього у Верховній Раді задумали надати лікарям засоби захисту. Але балачками усе і лишилося. Було одне заняття по самообороні. Приходили активісти спортивного общества, провели яким-то прийомом. Самозащиты нас научили. Но когда все происходит неожиданно, тем более, опять же, мы настроены на оказание помощи, а не на собственную защиту. Юристы запевняют, потрібно захищати лікарів від пацієнтів. На сьогоднішній день врачи в нашем государстве не защищены. Это, скажем так, подтверждается тем, что мы видим, как расследуется убийство судьи, допустим, в городе Харькове, и как мы видим, как расследуется убийство врача в городе Запорожье. В случае первом, да, то есть у нас очень быстро, скажем так, проходит досудебное следствие, дело сразу же передается в суд, допустим, а о убийстве врача, вот недавно, которое произошло, то есть в дальнейшей судьбе этого дела, то есть никому на сегодняшний день ничего не известно. За словами лікарів, за 2 тижні Анатолія можна буде виписати. Кидати улюблену роботу чоловік не збирається. Каже, і далі буде рятувати життя. Дмитро Вронський, Дмитро Солодовник. Деталі.